30 серпня зранку вийшло на фінішну пряму будівництво футбольного поля у Чернігівській школі номер 1. На думку майстра Андрія Калюха, який облаштував чимало спортивних об'єктів по всій Україні, це буде одне з кращих. Це буде хороше футбольне поле, згідно стандартів FIFA, які були встановлені, якщо не помиляюсь, ще 2015 роком. Тобто тут буде така ж розмітка, всі стандарти соблюдені, лінія забігів метр від кінця поля, 40 на 20 ігрова зона. Ну і, в общем-то, качество полотна отличне. Я думаю, що в скорому будущем тут будуть грати, можливо, хтось буде навіть чемпіоном. Вартість об'єкту – 1 мільйон 490 тисяч гривень. Торік на рівні держави прийнято рішення про будівництво футбольних полів зі штучним покриттям по всій Україні у співфінансуванні з міським бюджетом 50 на 50. У Чернігові пощастило школам 35-1-12. Термін виконання – кінець серпня. Правда, в 12-й школі виникли проблеми. Глина, що залягає під майданчиком, не дає можливість просочуватися воді, тож після дощу її треба відводити. Тому додатково ми заказали проєкт на виконання дренажу цієї площадки. І тому там термін повинен бути перенесений на місяць. Але до кінця вересня, я думаю, що і там також площадка буде завершена. Не тільки нове футбольне поле чекає учнів першої школи. Тут замінили 26 вікон і 6 дверей, у тому числі парадні. Зробили службові приміщення для працівників їдальні і роздягальні для хлопчиків і дівчаток. Замінили підлогу у кабінеті номер 13, де буде перший Д-клас. А головне, відремонтували туалети, які не працювали багато років. Виконані вже роботи по наружній каналізації і виконуються ремонти внутрішніх мереж каналізаційних в цій школі. Там також ще 4 туалети, які ми ремонтуємо. Наша школа побудована у 1936 році. Капітального ремонту в школі не було із 1949. Цьогоріч замінено каналізації. Це те, що не видно загалом оком, але для нас це дуже важливо. Саме в зв'язку з цим ми відкрили ті туалети, які не функціонували із 1987 року. А на першому поверсі у коридорі відремонтували стіни, на яких хочуть зробити малюнок. Планів багато, хочемо розфарбувати перший колір, поверх, зробити там малюнки. Ми вже проєкт придумали, зв'язалися з дуже гарним художником і хочемо, аби це в масштабах Чернігова був ексклюзивний проєкт художній. На нову освітню школу тут вже отримали двомісні парти, комп'ютери і проєктори у кожний клас.